Як ви себе почуваєте? Нормально. Після операції? Трошки головокружені. Так. Снідав. Ніч пройшла спокійно? Да. Давайте подивимося. Так, не боляче? Ні. Так. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Язичок покажіть мені. Не сушить в роті? Сушить цілу ніч. Цілу ніч, так? Да. Після... Ну це пройде. Перша доба після такої операції – це абсолютно нормально. Це огляд пацієнта на першу добу після проведення операції без хірургічного втручання. Проводить його завідувач урологічним відділенням Хмельницької міської лікарні Георгій Яремчук. Про стан пацієнта розповідає. Вчора прооперований пацієнт, який має захворювання передміхурової залози, в зв'язку з чим самостійно не сечився, а також на фоні цього в нього було виявлено два каменя в сечовому міхурі розміром до 15 мм. Вчора була виконана операція лазерне дроблення каменів сечового міхура і трансуретральна резекція передміхурової залози. Ці обидві операції були проведені на протязі 2 годин. Пацієнт почуває себе задовільно і йде на одужання. Про своє самопочуття пацієнт Анатолій Банцер каже. Роблять хорошо. Не больно, нічого. Телевізор дивишся, як там чистіться. Зробили швидко, хорошо. Зараз хорошо чувствуюся. На новому апараті це проводиться під відеоконтролем, який виводиться на екран. Ми заходимо в сечовий міхур обладнанням, бачимо камінь сечового міхура і за допомогою лазерного літотриптора поступово його розбиваємо на фрагменти, які можливо, потім видалити через уретру. Гольмієвий лазер – нове обладнання для Хмельницької міської лікарні, розповідає директор медзакладу Валерій Гарбузюк. Раніше в Хмельницькій міській лікарні не було обладнання, яке б дозволяло лікувати неінвазивним методом, тобто без операції. І доводилось або оперувати пацієнта і діставати ці камінці, або відправляти в інші лікувальні заклади. Люди знають цю апаратуру як літотриптор. У нас один з найновіших, і тому наші працівники пройшли навчання і зараз готові надавати більшу кількість допомоги більшій кількості пацієнтів. За словами Валерія Гарбузюка, коштує такий апарат понад 3 мільйони гривень. Кошти виділила міська рада, це в порядку 3,5 мільйони гривень. Це не дешевий апарат, але той апарат, який дійсно вже почав працювати практично з перших днів того, як він у нас з'явився. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільні новини, Хмельницький.